студії Мар'яна Василига. Вітаю. Новини України. Пожежа на шахті Покровська на Донеччині триває. Займання виникло вчора надвечір через вибух метану, коли підіймали вугілля. І всі гірничі рятувальних загонів роблять все можливе для того, щоб затушити пожежу. Бо в іншому випадку, якщо легалізовувати гірничі виробки перемичками в підземних умовах, треба поставити 8 перемичок і фактично закрити все крило. Попередні роки було 2 пожежі, і там перемичками позакривали гірничі виробки, позалишали там лави і обладнання. Це дуже економічно невигідно для шахти. Вугілля на цій шахті коксівне і з містом Сірки менше 1%. Це єдина шахта в Україні, яка відповідає, де вугілля відповідає за містом Сірки світовим стандартам. Там надзвичайно дороге і цінне вугілля. І тому гірничі рятівники, рятувальні служби роблять все можливе, щоб все-таки менше збитків було нанесено підприємству. Можливо, далі прийдеться застосовувати варіант, що локалізувати гірничими виробками, але тоді будуть надзвичайно великі втрати. На момент вибуху на ділянці знаходилось 37 гірників. Загалом у шахті 406. Травми отримали 8. Шахтарів доправлено в опікове відділення Краматорської міської лікарні номер 3. 8 человек пострадавших с ожогами пламенем взрыва различной площади от 8 до 50% поверхности тела. У всех есть ожоги дыхательных путей различной степени тяжести в зависимости от того, кто, так сказать, был ближе к эпицентру взрыва. И у всех есть отравление угарным газом. Состояние четверых из них классифицируется как тяжелое, а четверых как средней степени тяжести. Всем оказано сразу же, так сказать, еще на этапе эвакуации экстренной медицинской помощи, центра экстренной медицинской помощи. Вспышка, взрыв. Больше, что я могу сказать, пыль, все, ничего не видно. Сижу, горит футболка на мне, все, горю. Все, уже, потом уже. Пришли на смену, начали работать. С предыдущей сменой, пересдача сменки, задвигались, крепились, готовили. 2 хлопка, огонь, все. Потом мы выходили. Выезжали на ствол, там уже нас встретили медсестры. На Черкащині через негоду 6-ту добу без електропостачання залишається 13 населених пунктів. У селі Балаклея та Текло на Смілянщині навіть призупинили навчальний процес. Докладніше наша колега з Черкас Юлія Норовкова. Це що ж у нас ось, дивіться, все в нас у снігу ось. Ось з морозилки ящики, оце там закидали снігом. І сидимо, кріп уже ось геть розмерзся. І так майже тиждень рятує продукти від зіпсування жителька села Балаклея Валентина Мозгова. Світло у селі зникло ввечері 18 січня. Якщо мобілки розряджаються, хтось один включає генератор і біжимо туди, всі та й заряджаємо. А взагалі в нас не було зв'язку, тільки вчора трошки появився. Місцеві жителі самотужки у дворах розчищують шлях до поривів. Своїми силами обстежуємо кожне домоволодіння, щоб добратися нам до порваних електромереж. Енергетику в першу чергу відновлюють високовольтні лінії, лагодять пориви біля будинків місцеві та смілянські електромонтери. Ускладнює роботу погода, каже енергетик Микола Коваль. За годину вдається полагодити всього 2 ділянки поривів. Складно, що нема під'їздів. В основному під'їздів немає і провода сильно побиті, бо вітер чудово поработав і сніг теж. Через наслідки негоди у школах на декілька днів довелося призупинити навчальний процес. Тож у першу чергу світло відновили у освітніх та медичних установах, каже сільський голова Ростислав Ситник. Станом на 23 січня світло з'явилося всього 50% жителів Балаклеї. На четвертий день у нас було світло по садочках Балаклеї. В школі частково школа, тому що в нас 4 школи під сільською радою, амбулаторія. В Теклину до сих пір, станом на сьогоднішній день, до сих пір немає світла. Туди завезли генератори і опалюємо генераторами, щоб не замерзла система. Подібна ситуація не лише у Балаклеї та Теклино. Із 32 населених пунктів у Смілянському районі понад 20 світла немає, каже сільський голова. Загалом в області досі знеструмлено 13 населених пунктів. Юлія Норовкова, Олег Кураш. Новини.
Івано-Франківські поліцейські затримали чоловіка, якого підозрюють в тому, що вже декілька місяців підпалював ліфти в будинках міста. Докладніше в сюжеті Діани Коржук. Підозрюваного у серійному підпалі ліфтів в івано-франківських багатоповерхівках затримали. Про це під час оперативної наради у міського голови повідомив заступник начальника відділу івано-франківського відділу поліції Андрій Ілійчук. Збираємо докази, особа встановлена, вже тільки доводимо вину і будемо вважати її виною після винесення вироку суду. За словами Андрія Ілійчука, підозрюваний – колишній працівник ліфтового господарства. Його вже затримували декілька років тому за крадіжку ліфтових котушок. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків пообіцяв грошову винагороду в розмірі 100 тисяч гривень тому, хто спіймає палія ліфтів. Діана Коржук, Андрій Шостикевич, ТРК «Карпати». Космацька та П'ядицька об'єднані територіальні громади сьогодні презентували свої стратегії розвитку на 7-10 років. Докладніше розповість Лідія Середюк. Новостворені об'єднані територіальні громади Космацька та П'ядицька мають різне географічне розташування, але спільні проблеми – недостатній розвиток перспективних галузей. В Івано-Франківському центрі місцевого самоврядування за допомогою програми «Юліт» з Європою та Мінрегіону України розробили стратегії їхнього розвитку. У П'ядицькій територіальній громаді є сільськогосподарський потенціал. Основний напрямок роботи спрямували на розвиток економіки. Сама економіка, вона вже так як похідна, вже несе за собою розвиток інших галузей, в тому числі розвитку інфраструктури, розвитку медицини, культури, освіти, тож самого позашкільного дозвілля дітей нашої громади. Село Космач має великі культурні можливості, тому в Космацькій об'єднаній територіальній громаді зосередились на розвитку туристичної галузі та інфраструктури. Ми не маємо промисловості, ми не маємо якоїсь такої потужної інфраструктури, то першим напрямком, що і планом цього, це є розвиток туризму. Що дасть змогу розвинути і економіку, і розвинути усі інші напрямки інфраструктуру. В Івано-Франківській області діють 23 об'єднані територіальні громади. У 2018 році Центр розвитку місцевого самоврядування планує створити стратегії розвитку Витвицький ОТГ Долинського району та Тлумацький. Лідія Середюк, Роман Кочержук, ТРК «Карпати». Пацієнти Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні зможуть пройти обстеження на новому комп'ютерному томографі. На відкритті побувала Марія Касько. Комп'ютерний томограф готовий обстежувати пацієнтів Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні. Сьогодні його офіційно відкрили та освятили. Режим роботи з 8 ранку до 8 вечора, напрацювавши, а з другої половини року думаємо перевести в круглодобовий режим. Обстеження будуть безкоштовні за винятком розхідних матеріалів, які будуть куплятися, тому що вони не закладені кошторис на цей рік. Томограф придбали ще у 2016 році, але встановити не могли, бо у приміщенні потрібно було провести капітальний ремонт. На встановлення ангіографа, на його придбання пішло десь більше 13 мільйонів гривень. Окрім того, були кошти з державного бюджету, але саме левова частка суми прийшла з обласного бюджету, оскільки це наша власність, це обласна дитяча клінічна лікарня. Завідувач онкогематологічного відділення Алла Іваненко каже, що томограф для лікарні дуже потрібний. Успіх в лікуванні залежить від того, як буде проводитися обстеження на томографі. Спіральний томограф – це є велике щастя мати в своїй лікувальній установі. Головний лікар Радислав Котурбаш каже, що наступний крок – це апарат МРТ. Марія Касько, Андрій Шостикевич, ТРК «Карпати». Проїзд в громадському транспорті не здорожчає до весни. Про це сьогодні розповів міський голова Руслан Марцінків. Докладніше в сюжеті Діани Коржук. До березня вартість проїзду в івано-франківських маршрутках не зросте. Про це повідомив міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. За його словами, місто планує замовити незалежну експертизу кількості пасажирських перевезень. Сьогодні, на жаль, немає обліку тої готівки, яка ходить. Вона буде зроблена тільки після запровадження електронного квитка, але цей процес не дуже простий, він буде тривати цілий рік.
часу. Тому є сумніви в тому, що ті цифри, які подають перевізники, що вони відповідають дійсно. Міський голова на нараді також сказав, що зменшення пільгових місць не передбачається. У четвер перевізники Івано-Франківська повідомили про намір провести страйк і не виїжджати на маршрути. Серед вимог – підняття тарифів та зменшення кількості пільговиків. У нас на сьогоднішній день перевізка перевезення йде пільгових категорій порядка 70%. А за них не відшкодовують ні нам, ні людям, ні якимось чином не компенсовують, не вирішується питання. І ця масовість пільговиків проросла в те, що галузь на грані вимирання. Тоді начальник міського управління транспорту повідомив, що влада до протесту готова. Є спільне бачення, запустимо всі тролейбуси, які є в наявності. Є робочих два автобуси кероса, вони підуть також на маршрут. І розраховую на підтримку самих водіїв. Їдемо, зупиняємося, підбираємо, допомагаємо один одному, виручаємо. Минулої п'ятниці стало відомо про перемовини між міською владою та перевізниками. Анонсованої зупинки транспорту до сьогодні таки не відбулося. Діана Коржук, Андрій Шостикевич, ТРК «Карпати». Соціальну ініціативу проєкту «Керуй» презентували в Івано-Франківську. Його реалізовують за підтримки консультативної місії Європейського Союзу. Продовжить Оксана Василик. Класний та крутий водії. За кермом є офлайн та надійний водій. Такі наліпки роздаватимуть прикарпатські поліцейські водіям. Отримають їх ті, які протягом минулого року жодного разу не порушували правила дорожнього руху. Заохотити його відміткою, наліпками своїми про те, що він гарний водій. І, можливо, це буде його стримувати в інших якихось умовах, коли буде можливість порушити правила дорожнього руху. Орест наліпку не отримає. Каже, що за 9 років водіння порушив 2 рази. І одне порушення якраз минулого року. Ініціатива поліцейських йому до вподоби. Це класно. Як мінімум попереджає людину, яка їде перед тобою, що він є адекватний водій. Тому що водій зараз поводиться дуже некоректно на дорогах. От, ну, звичайно ж, це класно. Ти розумієш, ти є в касті класних водіїв. Це приємно, це така дрібничка, яка в чомусь мотивує людей бути кращими. Роздача наліпок є частиною соціального проєкту «Керуй». Його реалізовує Національна поліція України спільно з консультативною місією ЄС. Мета – зменшити кількість ДТП на автошляхах. Оксана Василик, Ігор Попик, ТРК «Карпати». Виставку картин польських художників презентували прикарпатським глядачам сьогодні в Івано-Франківську. На відкритті мистецького заходу побувала Олександра Берчак. Живопис, графіка, скульптура, фотографія. У музеї мистецтв Прикарпаття відкрили виставку творів польських митців з Ельблонга «Відносини». 46 праць митців особисто презентував директор галереї «Ель» в Ельблонгу Ярослав Данісюк. Суміжно, що виставка у Ельблюнгу експонується у давньому прусському костелі з 1240 року. Відповідно, це приємність, що завершальну виставу вдалося організувати у такому самому місці, так як вдома. Івано-Франківськ став третім, останнім містом в Україні, де експонуватиметься виставка. За словами генерального консула Республіки Польща у Львові Рафала Вольського, головна ідея мистецького заходу – це діалог братніх культур двох народів. Маю надію, що одним з результатів цієї виставки буде теж факт, що митці з Прикарпаття, з Івано-Франківська покажуть свої роботи на півночі Польщі. А я переконаний, що хоча тут маємо гори, там маємо море, що все-таки ці два регіони можуть багато що собі сказати. Я тут не бачу якоїсь такої концепції сучасної, яка була б незрозуміла для нашого глядача. На мій погляд, якщо б ми не знали, звідки ця виставка, вона для нас є мила, зрозуміла і ну, не викликає якогось такого шоку, що оце те, що ми не розуміємо. У музеї мистецтв Прикарпаття виставка польських митців експонуватиметься до лютого. Олександра Барчак, Дмитро Самарський, ТРК «Карпати». Свій мистецький доробок в Івано-Франківській галереї «Бастіон» представила молода авторка Уляна Брадзій. Що представляли на широкий загал фотограф, бачила Галина Марійчин.
Фотовиставку «Прикарпатки Уляни Бардзі» відкрили в Івано-Франківську. На ній показали 37 робіт, над якими жінка працювала 4 роки. Фотомитець Уляна Бардзі каже, що експозиція відображає усе її повсякденне життя. Це моє життя, куди я ходжу, чим займаюся, де я броджу, якими стежками, в які моменти. Тобто у свій вільний час ходжу і фотографую. На фотографіях витворене життя. Життя, як і природи, як подих природи. Тобто є пейзажі в тумані, є пейзажі там в снігу, сонячні. Так само є і людське життя. Перші свої роботи Уляна Бардзі створила під час візиту у невеличке прикарпатське містечко Бурштин. Каже, що там на місцевому водосховищі вона зробила першу свою чорно-білу фотографію і зрозуміла, що цей стиль їй найбільше підходить. Активна, цікава до своєї роботи та завжди сповнена нових ідей. Саме так розповідає про Уляну її викладач зі школи фотографів-фотохудожник Микола Каличук. Виставка, яка є сьогодні, це взагалі надзвичайно цілісна виставка. Я хочу сказати, що я дуже гордий за таку ученицю, тому що вона показує те, ту місцевість, в якій вона живе, а звично фотограф там, де живе, він не бачить того всього. А тут вона такі речі просто підмічає, що ну, кожна фотографія – це є певний стан природи. І прямо вона зуміла образотворчими методами передати цей стан. Фотовиставка Уляни Бардзі триватиме у галереї «Бастіон» до 5 лютого. Галина Марійчин, Ігор Попик, ТРК «Карпати». Це всі новини на сьогодні. Випуск підготувала Мар'яна Басилига. Доброї вам ночі.